Знешкодили сумку. У центрі міста на перехресті Леніна і Карла Маркса перехожі знайшли підозрілий рюкзак і подзвонили в міліцію. На виклик приїхав патруль 102, вибухотехніки і дільничий. Сумку розкрили, але нічого небезпечного в ній не виявили. Речі описали і відвезли до Бабушкінського райвідділу міліції. Господар рюкзака зможе забрати його там. Сказали, що підозрілена сумка стоїть. Мест патруля 102 отреагировали, вызвали всех на место, взрывотехников. Сейчас обеспечим вашу безопасность, лучше близко не подходите.